Задавайте розмову. Зараз так, запис пішов, і ми зараз в дискусійному клубі Полтава. Марина, я вас вітаю. Вас ви знаходитеся в Баллерупі в Данії, а я знаходжусь в Полтаві в Україні. І ми зустрілися в рамках проєкту дискусійного клубу Полтава, щоб обговорити питання журналістики. Перед цим у нас були розмови, де ви сказали, що журналістика України, і, зокрема, і полтавська журналістика, вона якась трошки не така, не відповідає якимсь стандартам. Поряд з тим ви мені казали, що ви читаєте журналістські матеріали європейських різних видань, американських, і ви порівнюєте, і начебто це порівняння не на користь українських і полтавських видань. Я правильно зрозумів, чи щось не так? Так, деякі моменти дуже важливі, коли ми висвітлюємо якісь події. Якщо ми візьмемо звичайну статтю про якусь подію, вибереться тільки журналістики має можливість отримати інформацію, щоб потім скласти свій висновок і проголосувати за певні політичні сили. Яка цьому... журналістика має бути? От, з самого початку. От на ваш погляд, яка вона має бути? Яка вона така, що ми сказали б, о, це достойна журналістика? Ну, по-перше, крім висвітлювання подій, треба додати додаткову інформацію. Тобто, щоб існував цей причинно-наслідковий зв'язок. Чому ця подія відбулася, для прикладу. Якщо ми розмовляємо про якісь події, які були незаконні, не зайве бути якісь факти, яка би приведена, наприклад, знизу, де посилання на певні закони. Чому це відбулося саме так? Ну, наприклад, якісь хуліганські дії на пляжі, от, наприклад. Да. От висвітлює газета таку подію. Якийсь хуліган, називемо його, проводив якісь хуліганські дії на пляжі, заважав людям відпочивати, і газета про це написала. То сам по собі цей факт не дає нам зрозуміти, а як же нам на це реагувати? А може він був правий, цей хуліган? Може, його хто-то спровокував, чи які дії цьому сприяли? Ви це маєте на увазі, що нема аналізу якогось? Так, да, немає аналізу. По-перше, той, хто читає, мов цікаво, а що наш карний кодекс має за такі дії? Це цікаво узнати. Які правила взагалі? Потім цікаво було б дізнати статистичні дані. Як часто такі дії відбуваються взагалі? Як часто люди несуть покарання за такі дії? Якщо б ми мали всі цю інформацію, можна було б скласти причинно-зв'язковий наслідок і сказати, тому що повна безкарність за такі дії, це спровокує, ці дії будуть ще тільки більше, наприклад. Якщо ніхто не мав ніколи покарання за такі дії, або покарання немає ніякого за ці дії, то можна зрозуміти, чому ці дії відбуваються, наприклад. Тобто тут має бути якийсь певний аналіз. Не тільки інформація про ці події, а ще й аналіз. От, якась аналіз зробити сам читач. А інформацію, а задача журналістики – надати цю інформацію. Але ж це також потрібно проаналізувати, зробити певний аналіз – це ж також аналіз. Ну, статистика і ведеться у міліції на всі ці справи. Тому запитати статистику – це вже нормальний журналіст. Ну, скажімо так, на ваш погляд, інформація подається, але вона не повно подається. Вона подається і не зрозуміла, що з нею робити. Угу. Тож, що я, як виборець або представник якоїсь партії, повинен з цим робити? Не зрозуміла зовсім. Тобто це як... Ну, тут... Прочитати новини за чашечкою кофі і забути про них. Угу. Тобто ви розглядаєте журналістику в першу чергу як такий елемент політичної системи, що це має бути це якось зв'язано з нашою участю в публічному житті кожного з нас. Абсолютно. А кожен з нас приймає участь в публічному житті в першу чергу тільки через вибори. Інших якихось механізмів впливу немає на публічне життя. От кожен із нас, яким чином він може вплинути на прийняття рішень
чиновниками тими самими. От місцева там рада прийняла якесь рішення встановлювати якийсь там флагшток з прапором. Люди взагалі до цього не мають ніякого рішення. Це от в Полтаві встановлюють цей флагшток. Це Офіс Президента запропонував, і через облдержадміністрацію його нам нав'язали. Тобто ця дія нам нав'язана полтавчанам. 99% полтавчан проти цього і сміються з цього. Нам нав'язали. Тобто це акт агресії центральної влади по відношенню до місцевого населення. Як ми можемо вплинути? Навіть якщо там журналістика опише цю проблему, ми не можемо вплинути, ми не можемо заперечити. Нам не потрібен цей флагшток. Він не покращить наше життя. Якщо б це журналістика цим зайнялась, вони б покопали в законах України і вияснили, яким це чином з Києва можуть нам диктувати, яка за цим законодавча база. Який закон України це дозволяє? Або не дозволяє. Тобто вони би мали покритикувати цю ситуацію. Не треба критикувати, дати інформацію. Просто сухо проаналізувати. Да. Мають вони це право робити чи не мають? Яким чином вони мають такі повноваження? Хто надав їм таких повноважень? Конституція України. Який закон надав такі повноваження? А паралельно, якщо хочеться додати свого аналізу, можна взяти якісь приклади з інших країн, які мали такі ж самі ситуації. І як вони це подолали? Якщо хочеться вплинути зі своєю власною думкою, то можна взяти як приклад якусь іншу країну. Ну, це ж тільки одна з функцій журналістики. Ну, не може журналістика бути тільки таким політичним якби елементом. Журналістика є одна із трьох політичних сил. Це є її головне завдання. Ну, вона ж різна журналістика. Є така журналістика, яка веселить людей. Не знаю такої журналістики. Ну, у нас такої журналістики немає. Ну, різноманітні там анекдоти, міфи про життя. Тобто вона людей і там культурно як-то розвиває, показує, які там культурні там якісь події, якісь інтерв'ю там з відомими людьми. Тобто журналістика, вона ж різна. Ну, це більше я б не назвала це журналістикою. Це розвлекальне шоу. Да, я зрозумів. Немає нічого спільного з журналістикою. Для вас журналістика це тільки, якщо вона як один це з елементів політичної системи. Це третя політична сила. Ну, якщо це політична сила третя, то вона ж має кимось фінансуватися. Хто платить, той і музику замовляє. Абсолютно. А якщо якась політична партія, вона фінансується якимись багатими людьми. Так. Які джерела фінансування? Той, хто заробив гроші, він створює партію. Так. Якщо він створює, то він свої інтереси переслідує. Так само й журналістика. Якщо вона існує, хтось за це платить гроші. Якщо ви візьмете полтавські видання, є такі видання, які повністю на грантах сидять. І грантах зарубіжних країн. Хтось їм платить гроші за те, щоб вони розказували про те, за що їм гроші заплатили. Це одне саме головне зло, в принципі. Коли з-за кордону нам можуть нав'язуватися якісь думки. Ну, по факту воно ж так. Інакше музика не грає. Хтось повинен заплатити. Я можу сказати, як це у нас тут. У нас тут кожне видання, в залежності від кількості читачів, отримує фінансування від держави. Тобто всі, абсолютно всі. У Штатах навпаки, там всі приватні. Я б не сказала, тобто, що... Тобто схем фінансування, різні схеми фінансування. Ну, навіть якщо з держави отримують, держава ж однаково може впливати на ці видання. Вона контролює ці видання. Ні? Там не... У нас, я б не сказала, що є. Є видання, які належать державі. І там вона має вплив на них. Але... Велика кількість видань є приватними, але вони і не мають впливу на них. Ну от в Україні, ви ж читаєте новини, що періодично закриваються там певні видання. Ну це природний процес. Так само відбувається і тут.
Тобто держава контролює, вона дивиться, ага, це видання каже А, щось ви не маєте те, що... на увазі, держава закриває? Ні, Да, такого немає. держава прикриває в Україні певні видання. Ну, ви ж розумієте, що у нас Україна в стані війни. Тому да. тут там діють зовсім інші правила. Ми в Данії не живемо в стані війни. Так от дивіться, бачите, от ви ж кажете, що інші правила. Ну, ми ж беремо територію України. Уже в нас не може бути незалежна така вже журналістика, тому що стан війни – все, стан війни. Або, наприклад, стан епідемії. Також певна є, певні обмеження є. Не все можна говорити. Ну, це і у нас існує. Це на рівні держави вже обмежують певні свободи. От так, щоб повністю вільного видання, його і немає, цього повністю вільного видання. Але у нас є видання. Вільне видання, які не йдуть за те, що сказали зверху. І ще такий момент. От ви кажете, повністю незалежне. Ну, нехай воно буде повністю незалежне. Але незалежне від чого? Від якихось зовнішніх впливів, так. Але воно залежне від читачів своїх. А якщо ти читачі в масі... Я постійно приводжу цей приклад. Читачі в масі п'ють пиво, відпочивають і якимись там іншими проблемами не паряться. Якщо все віддати на відкуп читачам, то видання в своєму якби інтелектуальному рівні воно опуститься до рівня читача. Мавпизується, я б сказав, від слова мавпа, мавпизуватися. Воно стане менш інтелектуальним, це видання. Ну, що я можу сказати на це? В Данії немає, по-большому, зовсім взагалі приватних. Це завжди вони тримаються на державній допомозі. В Штатах є приватні, але вони належать багатим людям. Як Fox TV, станція номер один в Штатах, належить багатим, да, багатим людям, які... продвигають через ці видання свої інтереси. Свої власні цінності, скажімо так. Ну, свої власні цінності, нехай буде цінності. В Україні так само, наприклад, п'ятий канал Петру Порошенку належить, минулому президенту. І так кожен канал, Медведчуку тому самому також там, він контролював там кілька каналів. Ну, у нас в Данії є 4 державних канали. За що ми сплачуємо всі податок? Незалежно від наших доходів, ми всі платимо з податок за те, щоб ці канали існували. Але на них є реклама на цих каналах? Не серед фільмів. Тобто між програмами є, але вони не мають права переривати фільми. Ну, я бачу, от вже скільки ви казали, і про навчання, що держава фінансує навчання, і засоби масової інформації, журналістику також держава фінансує. У вас виходить дуже сильне державне регулювання. Так і є. Але ж ви розумієте, коли в щось вмішується держава, вони починають регулювати стосовно своєї ідеології. А тому у нас немає зовсім ніяких консервативних каналів. Тобто у нас може бути різний ступінь соціалізму, але альтернативної думки, що можна жити якось по-іншому, ви не побачите на жодному каналі. Ну, от бачите, всі думають, що в Данії дуже добре, а от те, що ви сказали, я вважаю, що це погано. Саме тому, так, що, погано. Тому що немає в цьому ніякої перспективи. Так. Тому що коли різні думки, є якийсь шанс на якийсь розвиток, де... ці думки обговорюються, сталкуються ці думки і напрацьовується щось зовсім інше. І потім воно може впроваджуватися. Ну, цього звідси не маємо. У нас проводяться життя. Політичні дебати. І коли всім партіям дають мікрофон висловити свою думку. Але загально, як подаються новини, під яким ракурсом, кого вони цитують, вони подаються з сутра лівого погляду. Тобто вони посилаються на CNN. Вони не подають, а що сказали на Fox, а що сказали на CNN. Цю повний спектр інформації він не подається. Тобто подається тут, з узко погляду тут ще такий, ідеології. І ще такий момент. Якщо взяти журналістів, просто як людей їх розглядати. Ну, що таке журналістика? Це як посередник між інформацією, вірніше, між подіями в житті і між кожним окремим, ну, кожною окремою людиною. Тобто це посередник.
А якщо це посередник, то на цьому рівні однаково спотворюється інформація про події. Ну, по-перше, тому... кожен журналіст є інформаційним бійцем. Він, як правило, належить до определеного ідеологічного руху. Тому і він як людина має якісь свої особисті вподобання. І він, звісно, через себе буде це пропускати і подавати відповідним чином інформацію. Саме тому потрібні ціле видання, які мають чітко направлений курс. Так, ми прогресивні, або ми консервативні, або ми там християнські. І тоді, прочитав ці три видання, ти маєш повні картини, погляди на цю проблему з усіх боків. Тому що кожна людина має свої погляди, і як і кожен журналіст, він предвзято ставиться до питання. І будь-яку інформацію можна подавати тільки в цьому руслі, наприклад. Тобто, якщо міркувати в такому плані, то має бути конкуренція між виданнями, журналістами. Якщо людина хоче розбиратись в питанні, вона має різні видання читати на щось одне. Абсолютно. Якщо вона читає якесь одне видання, це вже вона не має повної інформації про ті події, про які вона читає. Ну, по-перше, вони можуть відверто брехати. А по це ти можеш дізнатися, тільки прочитав їхніх конкурентів, які точно укажуть на те місце, де брехня, і докажуть чому. Ну, от уже виходить, не може бути журналістика такою вже, от, як ви сказали, третьою владою, ну і четверту називаю, да? Четверта влада. Це четверта влада. Однаково воно по життю не працює. Однаково воно працює, коли є конкуренція між ними. Ну, коли вони... працює. А щоб от журналістика була якимсь окремим інститутом, який працює от об'єктивно, незалежно від якихось уподобань, то такого не може бути і в принципі. Не може бути в принципі. Да. Тобто, як партії існують, так і журналістика. Виходить, журналістика – це відпочкування якоїсь сили, якогось проєкту окремого. Так. І вони, виходить, журналістика – це не четверта влада, це ідеологічний нарост. Ідеологічний інструмент якогось напрямку, якоїсь так, сили. Це те, що зараз відбувається. Та журналістика, якому знали ми раніше, коли люди там займалися журналістськими розслідуваннями, викапували щось, вона вже відійшла. Тобто всі журналісти, вони бійці супротивного ідеологічного руху. Ну тут, власне, і порада для кожної окремої людини – розуміти це, що немає об'єктивної журналістики. Так. І що саме потрібно просто читати інформацію з різних джерел. Оце по-перше. А по-друге, чим більше посилання на факти, на закони, на статистику, це є воно важливішим. Мій день починається з лівих видань і закінчується консервативними. Я повинна прочитати все. Хто що думаєте на проблему, що, як вони бачать, де факта, які факти. Які тобто, що, статистичні дані? Знову, значить, думка. В журналістських матеріалах не має бути таких емоційних заяв. О Боже, яке це страшне, це все пропало. Ні. От як в Біблії, ви читали ж Біблію, як там написано? Прийшов Христос, кинув рукою, там, накормив стількома там хлібами там, 5 тисяч людей. Там. Тобто викладення фактів. В Біблії немає емоцій. Взагалі немає емоцій. Там чисто факти. Виходить, Біблія, ну, от Євангелія, да, Христос – це Євангелія. Це для журналістів зразок, як потрібно подавати новини. Та, можна так, в принципі. Прийшов, йому помили ноги, він там зробив то-то, да? Да. Менше акценту на почуття, більше акценту на факту, статистику і чому це відбулося, завдяки яким законам це стало можливо. Ну, якийсь мінімальний аналіз. Да. Або які закони були порушені при цьому. У мене ще така думка, от як я сказав, якщо це посередник, то цього ж посередника, в принципі, можна прибрати. Зараз технології це, в принципі, дозволяють. Що є якась подія, і є люди, які хочуть отримати інформацію про цю подію. От я був в Залізному порті на відпочинку. От людина хоче дізнатися інформацію про Залізний порт. Навіщо їй журналістські матеріали, коли вона може це безпосередньо від мене дізнатися? І не тільки від мене одного, а від таких людей,
як і я, які зробили якесь відео, фотографії розмістили, там залишили якісь коментарі. Що має бути тільки якийсь ресурс, який дає можливість це розмістити. А такі ресурси, ну, той самий Facebook, там Instagram, і там тег є, залізний порт. От ти заходиш під тегом залізний порт і дивишся підряд ці матеріали від різних людей, які безпосередньо там провели свій час, і вони виставили ці матеріали, щось коротко написали, і ти вже продивляєшся і бачиш повну інформацію. Журналіст не потрібен. Якщо це не стосується якихось критичних тем. Ви ж не забуваєте, що Facebook, YouTube, Instagram належать певним людям. І певні критичні теми вони можуть вилучити. І не так важливо, який експерт виклав свою думку. Це їх не взагалі не цікавить. Тому залишаються портали видань, на які вони не можуть накласти свою мохнату лапку. Виходить, в глобальному плані це можна перемогти тільки налагоджуванням конкуренції. Щоб були, так, щоб не було одне, щоб не було одне якесь видання, їх має бути кілька. Багато. Завжди багато. Навіть не кілька, їх має бути багато. Так. І ні в коєму разі вони не повинні сидіти на цих корпоративних платформах. Тому що там працює цензура, яка навіть не відповідає цензурі в самих Штатах. Угу. Виходить, глобального людства якогось з одним пультом керування його не може бути, воно не буде життєспособним, що називається. Воно буде життєспособним, але воно буде авторитарне і цензуроване. Чи потрібно нам воно тоді? Ну, буде просто болото таке. От всі будуть відчувати щось, ну, неприємно якось жити, да? Ні, всі будуть абсолютно щасливі, тому що вони ніколи не почують ні за які проблеми і якісь критичні питання. Я думаю, що не будуть щасливі, тому що між тим, що буде казатися, і тим, що люди будуть бачити і відчувати, буде зазорчик. Різниця зазорчик буде. Зазорчик, але якщо буде, вона допоможе цей зазорчик зробити дуже-дуже тонким. Ну, однаково будуть люди, які будуть відчувати повністю неправду цього зазорчика і будуть протестувати, певні, звичайно, будуть протестувати. Але і це буде рух певний. Люди стануть більш щасливими. Згадайте наш Радянський Союз. Чи хто там особо переймався тими проблемами? Ну, як, на кухнях говорили, були дисиденти. Ну, дехто, так, дехто щось там говорив, але по більшості хтось переймався? Абсолютно ні. Що стосується Радянського Союзу, зараз ж говорять, що сама влада і влаштувала розвал Радянського Союзу. Абсолютно. Тобто ті, хто були при владі, вони зрозуміли, що система якась мертва. І що вони в цій системі набридло можуть жити під тими законами, де не можна було витрачати ті багатства, да, які вони накопили. Завжди стояла шапка КГБ, дивилися, а ти начальник, як він живе, на що він витрачає, а звідки в нього гроші на це. Вони просто прибрали цю систему контролю. Ця система була не жизнеспособна. Вона і розвалилась, тому що вона не могла існувати. Вона, я думаю, могла існувати ще певний час, але просто воно стало їм невигідно. Ті мільйони, які вони накопили в клюві, їх хотілося ж тратити, жити зараз, витрачати. Ну от мені здається, що так само невигідно робити одне щось, ну, щоб не було ніякої конкуренції. Ну, мені щось так здається. Ні, ну дивіться, Північна Корея чудово існує без всякої конкуренції. Питання в тому, чи ми хочемо так жити, чи ні. Ну, цікаво було б знати, як вони там живуть. Тому що до особливої інформації такої і немає. Я там читав, маса інформації від тих, хто перебіг оттуда. Пам'ятаєте, пару років тому був взагалі сумасшедше відео, як біжала один солдат звідти, його підстрелили, і він повз, а потім настала ніч, з другого боку підпозли, таки витягнули його, потім прооперували, щоб виявили в нього кучу паразитів, тому що вони там їдять. Даже солдат не кормлять хорошо. Я не читав цього. Ой, та там, ціле тут у нас був цілий спектр. Ну, це просто певна така тюрма, да. Це ж як тюрма.
Ну так, да, ти не можеш туди покинути. Люди ж просто різні ж люди. У кожного різні уподобання, смаки, і зробити таку систему, що певній частині людей буде некомфортно, то навряд чи це ідеальна система. Ідеальна система та, де найбільша кількість людей може себе реалізувати. Ну і взагалі наше уявлення про щастя, що для нас є щастя. Воно різне у кожної людини. А от коли зверху вирішують, що твоє щастя, то, як правило, велика частина зразу стає нещасливою. От в Китаї також, начебто, там свободи прижимаються, що там соціальний рейтинг, що для слухняних буде все, для неслухняних будуть обмеження. Так і є. Те саме, що в Радянському Союзі, я згадую Радянський Союз, також з дитячих садків, з школ, всім нам казали, дітки, ви маєте бути слухняні. На всіляких святах також тости виголошувались, там, день народження дитини. От щоб ти слухав маму і папу, дідуся і бабусь, щоб ти був слухняний. І оце слово «ти повинен бути слухняний», воно як гвоздьом от забите в мою голову, і ти його питаєшся виковиряти звідти, а воно ж однаково там сидить. Рана то залишилась. Рана? Від гвоздя. Давайте повернемося до журналістики. Так, до журналістики. Ну, загалом, чи цікаве питання стосовно кримінальної журналістики. От у нас через закони політкоректності до читача теж не доводиться повністю інформація. Хто зробив злочин, хто ти такий, хто він, корінний місцевий, іммігрант, звідки, яке його походження. Проте, про кого йде мова, часто можна дізнатися лише тільки по вироку. Чи там вирок на висилку, чи ні. А що це дає читачу? Воно не дає йому повної інформації картини. Воно не дає йому інформації, що йому робити з цього приводу, якщо в определені райони стали дуже кримінальні. Це ви... не висвітлюється, хто ці бандити, звідки вони прийшли. Яким читали... чином вони потрапили до країни? Це ви читали статтю в одному з полтавських видань, да? І так, журналістка так. Вам сказала, що це не політкоректно, тобто полтавська журналістка. Ну, ми не будемо називати ні видання, ні журналістку, тому що нам це не потрібно. Тут важливий сам факт, що в полтавській журналістиці є розуміння того, що є якась політкоректність і щось потрібно говорити, а щось ні. Да. Тобто вони вже обмежують. Правда не може бути неполіткоректною, тому що це правда. Ну, ми ж вже обговорили, що не може бути ідеальних таких видань, що кожне видання якесь обмежене, і ми маємо отримувати інформацію з різних джерел. А різні джерела, це ви могли про цю подію почитати в різних виданнях. Так, в тому проблема, що я там маю можливість почитати про цю подію іншого. Тому що в нас є праві видання, які мають зв'язки в поліцію, які цю інформацію постійно зливають. Ні, в Україні таких видань немає взагалі. Немає, да? Тому ми можемо тільки гадати, про що йде мова. А це дуже важливо. Наприклад, якщо ми розмовляємо про криміналітет, який прийшов з-за кордону. По-перше, що нам треба дізнатися? А з якого? З якої країни йдеться? Про що? Про які їхні там традиції? Угу. Яким чином вони взагалі потрапили до України? Якщо вони знаходяться нелегально, яким чином вони залишились? Бачите, цю інформацію до людей не доносять. О, абсолютно. І це просто показник того, що у нас суспільство, не те суспільство, не громадянське, яке управляє собою. Це ж ви порівнюєте із зразком, що є громадянське суспільство, і воно впливає на своє життя. А те, що в нас цього немає, цієї повної інформації, показник того, що нема в нас громадянського суспільства. Що ми управляємо, суспільство управляємо групою людей. І ця група людей сама вирішує, що нам давати, яку інформацію, яку не давати. Нами керують, ми кероване суспільство. Воно таке ж кероване і тут. Ну, тут люди ставлять питання. Тут люди не зміряються з тією інформацією, яка додається. Люди створюють свої видання. Люди заводять зв'язки з поліцією, щоб зливати цю інформацію. Ну, у нас же є блогерство.
феномен блогерства. Блогери доносять альтернативні там точки зору. От в Полтаві є блогер Олександр Демидович. Останнім часом я його рідко бачу, але ну, це як приклад просто того, що не тільки в нас видання, а є окремі люди, які подають інформацію зі свого боку. Ви ну, можете там і його існує. Почитати. Це у нас теж існує, але проблема блогерства в тому, що вони сидять на цих міжнародних платформах. А міжнародні платформи зараз активно працюють проти всього буржуазного, консервативного, правого, національного. А тому, якщо ти там відкрив рот на якусь болючу тему, тобі цей рот закриють. Тобто тебе вилучать з усіх платформ. Тебе можуть вилучити навіть з платіжних систем. Тобто у вас там не буртки, ні візи, ні мастер-карт, нічого. Тобто прес іде сумасшедший. Тому і створюються портали, де люди об'єднуються на засадах своїх цінностей і виходять з цих міжнародних платформ. Ну, тому ну, просто є самостійним блогерам, якщо ти висвітлюєшся определену тему, буде дуже важко. У нас є Телеграм, який поки що, якби... Ну, Телеграм, так. Якби але не дуже... ж питання, коли вони куплять Телеграм? Вони ж можуть його теж купити. Так тоді взагалі не буде ніяких якби каналів, варіантів донесення от. Інформації. Саме тому залишається можливість це мати просто своє незалежне видання. Тому що на нього вони не можуть накласти свою лапку. А видання у нас сайти блокують. Можуть заблокувати будь-який сайт, держава. Десь мелькала інформація, що прийняте законодавство, що можна блокувати ці сайти. Якось, начебто, без рішення суду, ну, не пам'ятаю я деталей. Тобто за сайтами також слідять, державні органи слідкують. Ну, там питання, якого критерія сайт. Ми ж знову, опять же, Україна ж знаходиться в стані війни. Тут якого у стані війни вони блокують? У нас же ж як стан війни? Ну, да, стан війни. Якщо хтось буде багато балакати про тарифи на газ, у нас головна проблема – тарифи на газ ростуть і взагалі комунальні тарифи ростуть, то це скажуть, що це агент Путіна і все. І на тому все це закінчить. Дуже зручно. Да, це дуже зручно, тому що тут же ж логіка дуже проста. Ага, якщо ви будоражите людей по цим питанням, а це ну, розкачує суспільство. Якщо це розкачує суспільство, то це на руку Путіну, тому що йому добре, коли суспільство розкачується. Оце така логіка. І все можуть заблокувати. Можемо цю сайт, тему якось обговорити. Це дуже цікава тема, тому що для мене взагалі дивно, чому ми цей газ досі споживаємо. У мене в домі взагалі немає ніякого газу. А слово абсолютно. Ну, це окремо, це ми можемо окремо. По суті, давайте до журналістики повернемось і вже зробимо підсумки. Як мені здається, то ми... Підсумки? Вже... Коли наші журналісти купують цю політкоректність, вони ризикують потрапити в ту калюжу, в яку потрапили західні журналісти. А це такі відомі справи, які відбулися, наприклад, в Британії, де банди гвалтівників, які прибули з Пакистану, тероризували місцевих в кожному місті 10 років. І вони через політкоректність не висвітлювали цього взагалі. А тепер в минулому році завершилися ці процеси. В кожному великому місті посадили до 15 чоловік. Це ті, до кого вдалося ще довести. Ви розумієте? В кожному місті. І вони... розбещували дітей вплоть з 10 років і заставляли займатися проституцією. Але тому, що вони мали певне національне походження, їх не чіпали через цю політкоректність. Це жуть просто, це жах. Тобто але ідея політкоректності, це відбувається повсюду. Ідея політкоректності, вона вилазить боком, да? Вона захищає не тих, кого треба захищати. Стосовно криміналітету не повинна бути ніякої політкоректності. Тому що вона захищає кримінал, вона не захищає жертв криміналу. Ну, тут потрібно вибірково підходити. Наприклад, політкоректність, якщо людина як з інвалідністю, да? Чи як це політкоректно сказати?
А от немає ніякої політкоректності, вона вже в горлянці сидить. Ну, наприклад, людина на колясці. Так, чого вона, не сказати? Вона спинальник, да? І її часто ображають. Просто її не вважають за людину. От вона не може, як інші людини, ходити на своїх двох. І це вже для багатьох ознака того, що її потрібно принижувати. То, як на мій погляд, то це ну, некоректно принижувати таких людей. Але ж наша журналістика цим не займається. Вона ж не займається приниженням людей. Її задача – донести до нас факти. Факти, але в нашому суспільстві таких людей завжди принижували. З якимись дефектами, фізичними дефектами людей завжди принижували. Але наприклад, ж ми кажемо за кримінальні новини. У нас ну, що? Я ж кажу, людей? Я просто ж кажу, потрібно відділити, де ця політкоректність, де вона нормальна, а де це не зовсім нормально. Якщо, наприклад, у людини зайва вага, то я пам'ятаю, в Радянському Союзі ти жирна. Там, чи ти жирний, і оце людину цькували, без кінця цькували, що в неї якась не така фігура. То але я це вважаю, ж на приватному це... рівні. Ми розмовляємо за журналістику, правильно? Так. Да. Журналістика до цього не має ніякого відношення. Те, що відбувається зараз, вони не доносять до нас інформації, яка дуже важлива, через яку ми повинні прийняти певне рішення, проаналізувати. Ну, це в конкретному випадку. От конкретному випадку кримінальних якихось речей. Правда не може бути не політкоректною. Правда не може бути, тому що це правда. Вона правда не може бути неполіткоректною. Факти так, але ці факти можна по-іншому викласти під різним емоційним соусом. І можна викласти так, що буде те, що називається неполіткоректно. І тут ще є такий факт, що ви виходите з того факту, що люди можуть приймати адекватні рішення. Але ж по факту... По життю виходить, що люди не можуть адекватні рішення завжди приймати. Вони приймають неадекватні рішення. Люди навіть собі не можуть другу половинку вибрати адекватно. Вибирають, а потім суцільні скандали і розводи. Ну таке життя. Так таке життя. От коли ви людина ж не можете навіть... ставитися до всіх людей, як до дітей. І тому подавати їм інформацію, як журнал «Мурзілка». Ну от є така думка, що до, знаєте, як пасті стада, от по релігії, що є управляючий слой, а є стадо. Є пастухи, є стадо. І пастухи завдяки своїм особливостям, характерам своєї там натури, вони можуть приймати правильні, адекватні рішення і можуть пасти стада. А стада, вони не можуть собою керувати, ці стада. Як приклад, кредити. От людям дають можливість брати кредити. А велика кількість людей бере ці кредити і навіть не розуміє, як вона буде віддавати. От їх інтелектуальний рівень такий, вони не можуть порахувати, як вони будуть віддавати. Набрались кредитів, а потім у них будинки забирають. Ну, це просто як приклад. Або людина, яка любить поїсти. Вона не думає, що вона шкодить своєму здоров'ю. Вона їсть, бо їй хочеться їсти. Я хочу їсти. Ну їж. Це шкодить твоєму ви здоров'ю. Ви розумієте, ми кожен маємо брати відповідальність за власне життя. Ми ж не можемо делегувати відповідальність за власне життя комусь іншому. Теоретично так, теоретично. Але на практиці це не для всіх людей працює. Дуже мало кількість людей. Шкода для них, якщо вони на це не здатні. Це є природний відбір. Знаєте, от ще відносини між чоловіком і жінкою. Дуже часто, віка цілі, тисячоліття вважалося, що жінка – це не людина, по-перше. Що жінка – це на рівні домашньої тварини, і що повинен бути чоловік, який нею керує. І дівчат віддавали... в руки чоловіка, який нею керує, де їй стати, що їй робити. І зараз, от, якщо ви так подивитеся навколо, як жінки відносяться до шлюбу, там, до чоловіків, це для них як поводок, де вони заспокояться і буде хтось, хто буде вирішувати їх проблеми.
Це такий рішатель проблем, рішатель проблем. І в масі жінки так відносяться до чоловіків. А чому ви думаєте, вони будуть відноситися по-іншому? Якої ТВ-контент вони дивляться кожен день? Я просто як приклад кажу, що в суспільної свідомості, от саме в Полтаві, в місті Полтава, от така думка, чоловік – це рішатель. Я скільки чув таких думок від жінок, от так хочеться чоловіка, який буде рішати мої проблеми. Ну, якщо вони такого знайдуть, то флаг руки, чому ні? Хай шукають. Ну, по більшості запит, таких не знайти. Запит такий. І жінка віддає в руки чоловіка, віддає цю функцію вирішувати проблеми і за неї рішати, що потрібно робити. І чоловік шукає роботу, він там забезпечує. А жінка сидить вдома, займається шопінгом, виховує дітей, взагалі розважається, ходить по подругам. А чоловік рішає за неї проблеми. Він каже, куди нам іти, що нам робити, ну і таке інше. За яку партію голосувати? Я не бачу в цьому такого поганого. Якщо хтось хоче бути відомим, то раді Бога, хай я буде. Я не кажу, що це погане. Я просто кажу, як приклад, коли жінка, як людина, не приймає рішення, вона делегує прийняття рішень іншій людині. Своєму чоловіку, чи там своєму начальнику. Ну, у нас в Полтаві багато прикладів, які навпаки. Де є, на жінку не... покладена вся, а чоловік відомий. І таких прикладів також багато. Тобто просто люди різні, кожен вибирає те, що йому подобається. Я як приклад привів, що багато людей делегують свої повноваження приймати рішення іншим людям. Вони не хочуть самі приймати рішення. Ну ми не можемо їх змусити. Ні, ми не можемо змусити. Але якщо є такі люди, то їм не потрібна журналістика, ми ж про журналістику балакаємо, не потрібна журналістика, яка просто приводить там факти і каже, от вам факти, приймайте рішення. А їм такого не потрібно. Вони не хочуть приймати рішення. Вони прочитають у початку статті. Це, в принципі, так будується стаття. Спочатку для загального, а далі для тих, кому потрібно дещо трошки більше. Я до чого веду, що для таких людей потрібно, щоб було написано «Вася поганий, плюнь на Васю, ткни його ногою, кинь в нього камінь цього Васю». Так, я читала такого типу статті, там був жуткий випадок, дівчину в якомусь селі убили. Ну, так як я люблю скрупульозно читати статті, а особливо вчитуватися в кожне слово, то там було, до речі, багато цікавих моментів у цій статті. По-перше, дівчина була неповнолітня. Пішла у гості на день народження до людини, яку боялося все село. Тобто, уже два питання. Дівчину не виховали. Або батьки не знали, де вона була. Де вона і вона лазить. Пішла на день народження до людини, яке боялася все село. Тобто не ставиться питання, а чому взагалі ця ситуація відбулася? Тобто зрозуміло, що він покидьок і все таке. Але не ставиться відповідальність на саму жінку. Чому вона прийняла це рішення? От бачите, в чому... Собака зарита. Ви покладаєте відповідальність на кожну окрему людину. Але життя каже, зовсім інше. Людина не спроможна приймати виважені рішення. Це об'єктивна реальність. Нам так не подається інформація. Ні з телевізорів, ні з тих фільмів, з тих серіалів, які пропонуються кожен день. Ні з журналістики. Тобто, жертва ніколи не ставиться під питання, чому вона прийняла це рішення. Жертва завжди ставиться як жертва без питання. А особлива жінка ніколи не ставиться ніякої претензії до жінок. Їх відповідальність взагалі перед своїм власним життям. Відповідальність повністю знімається. Я просто хочу вже підсумувати, тому що в нас час вже виходить. Я, власне, вважаю, і це мій досвід життєвий, те, що я бачу навкруг, що більшість
переважна більшість людей, вона не спроможна аналізувати факти, і вона не спроможна приймати виважені рішення, в принципі не спроможна, тому що так влаштований їх мозок. Він не може, тому потрібні люди, які приймають рішення за них, які можуть це робити. І, власне, і журналістика, як один з інститутів держави, вона повинна вирішувати ці питання, певні питання за людей. Вона вже повинна давати готові і емоційно закрашені рішення. Тобто має бути ідеологія якась. Хтось повинен людей вести. Люди в цілому в масі, вони як діти всі. І завжди має бути поводир. І скільки б ми не казали, що потрібно, щоб люди самі там вирішували за себе, ця система не працює. Якщо людей кинути на призволяще, вони стануть кормовою базою для різноманітних мошенників, банд і тому проче. І це те, що ми бачимо зараз. Тільки контроль в державі послабиться, зразу набудуть сили різні банди, мошенники. От такий мій висновок. Мій висновок такий. Дивіться, я полтавка. Якихось 20 років я нічим не відрізнялась від тих жінок, які ви тільки що описали. Але я змінив умови перебування. Я швидко змінилася. Чому? Тому що змінилися умови. Тому сказати, що ми всі якісь там однакові у наших мізках, ні. Ми такі, тому що ми живемо в таких умовах. Якщо зміниться журналістика, ми також змінимося разом з нею. Якщо зміниться той контент, який подається з телевізора, ми також змінимося з цим контентом. Ці зміни відбуваються, до речі, дуже швидко. Якщо ми подивимося в нашому іммігрантському колі, люди змінюються буквально за 3-5 років і дуже швидко. Ми навіть не уявляємо, який колосальний вплив на нас має телевізор і преса. Навіть якщо взяти і прибрати ті бітові умови, в принципі, рідко хто з емігрантів живе дуже хорошо перші 5 років. Тобто живуть вони і так же погано, інколи і гірше, ніж вони жили вдома. Але попав зовсім в інше інформаційне поле, люди змінюються дуже швидко. А тому це дуже важливо. Тому, власне, висновок той, що журналістика таки має бути більш об'єктивною, да, не емоційною, тобто змінюватися якщо має. Якщо їм хочеться додати емоції, пусть вони додадуть на шапці, але далі нижче статті повинні бути факти, статистика, щось для розуму. Ну, це ж мають змінитися і самі журналісти. Це якщо журналісти так пишуть, то вони самі такі, вони не можуть інакше писати. Значить, ну, має бути часто статті написані, ну, моя б дитина 12 років, навіть, б так написала. Ну, тобто можна подумати, що взагалі пишуть недорослі люди. Ну, тоді відповідні видання мають наймати журналістів. Це ж керівник видання, це ж який керівник, такі журналісти. Це ж ну, він перше, під нашим себе. Журналістам треба почати хоча б інколи читати зарубіжні видання. Хоча б трошки, хоча б один раз в неділю. На тиждень тобто вони прочитати, більш, як виглядять західні видання. Ми ж хочемо жити по західним стандартам. Але я думаю, більше журналістів не мають такої привички читати західні видання взагалі. Ну я не знаю, може вони і читають, це у них потрібно. Не похоже. Не похоже, да? Не схоже абсолютно, тому що як вони будують статтю, зразу видно, що вони ніколи не мали справи з західними виданнями, а слово взагалі. Угу. Ну це ж питання до керівників цих, а чому? Тих редакцій, тому що вони ж набирають. Журналіст, який хоче вважати себе журналістом, може розвиватися. Керівник повинен створити робоче місце, і щоб творча людина там існувала. Але завдання творчої людини – розвиватися в своїй професії. Це не завдання керівника когось носом тикати і давай розвивайся. Ну просто інших людей тоді потрібно брати. Ті, які більш до цього... Ну, більш підходять. Ні, кожен
люди, може, я теж розвивалася, теж пройшла довгий шлях. Це просто бажання. Достатньо трошечки бажання. Ну, давайте на цьому зупинимося. В цілому ми поговорили про тему журналістики. Не знаю, наскільки ми такі реперні точки висвітлили. Більше правди, більше фактів і бажано більше статистики. Це найкраще. Факти, правда, статистика. Добре, на цьому і закінчимо. Тоді до побачення всіх, хто нас слухає, хто дослухав до цієї хвилини. І до зустрічі на наших наступних зустрічах. До побачення.